це. І хочу одразу реакцію деяких громадських активістів, колишніх політичних в'язнів зачитати. Зокрема, мені дуже впала на думку цитата Арсена Жумаділова. Він сказав: «Пане Антоне, якщо ви хочете спитати кримчан про доцільність такого кроку, то не забудьте про права спитати тутсів хуту, про права боснійців спитати в сербів, про права євреїв спитати обирайте кого хочете, про права пограбованого спитати в скупщиків краденого. І ще інструментальний підхід до питання прав нашого народу у вашому виконанні неприємно дивує. Права відновлювати потрібно, тому що це правильно, і лише потім, тому що це корисно для держави. Чекаємо законопроекти в Раді». Також хочу зачитати коротко Ильми Умеров, что написав у своем фейсбуке. Читаю мову оригиналу. «Хороший парень Кореневич такое ляпнул. Реализация прав крымско-татарского народа должна зависеть от мнения проживающих в Крыму крымчан. Не тех ли, которые просили Путина ввести войска, не тех ли, кто приплыл в родную гавань, не тех ли, кому хоть камни с неба, не тех ли, которых завезли после марта 2014 года, и не тех ли, которые в отрядах самообороны, не тех ли госслужащих, в том числе силовиков, которые верно служили Украине, а теперь также верно служат России. Если кого-то забыл, добавьте сами. У меня вопрос к Зеленскому. Мнение представителя президента – это и мнение президента? Если нет, замените его. Если да, уходите сами всей командой». Ильми Умеров, слава Україні. Спочатку ваша думка. Ну, ви багато чого вже процитували. Дивіться, я просто буду намагатися говорити деякі конкретні речі, які, з моєї точки зору, просто є такого стверджувального характеру, і вони не є дискусійними. Перша теза. Там, де є безумовне право, або в нашому випадку природне право, там не потребується жодних референдумів або жодної згоди. Природне право, воно тому і називається природним правом, бо воно є, незалежно від того, як хто до нього ставиться. І те, що йдеться мова про самовизначення будь-якого народу, в тому числі і кримськотатарського народу, це є одне з таких, те, що ми називаємо природним правом. І саме це право і необхідність його реалізації, вона не може ніким заперечуватися в нормальних ситуаціях. Інша справа, можливо, будуть знаходитися такі, які будуть вважати, що при реалізації іншими свого права на самовизначення, якимсь чином в них обмежуються їхні права або нависає якась загроза. Хтось може так подумати, і, як правило, так воно і відбувається, особливо в умовах таких територій, як Крим, де виселили корінний народ, а заселили іншими людьми. І у них сидить оцей, знаєте, дуже інтуїтивний цей такий страх. Тоді треба говорити про якісь конкретні речі, але не говорити, давайте поговоримо про ваше право, про вашу автономію на референдумі. Ні. На референдумі ми ні про що говорити не будемо. І це оце ствердження. Тепер щодо практики. У нас більше 2 років працювала робоча група Конституційної комісії. До речі, наскільки я знаю, пан Буткевич Володимир Григорович є одним із викладачів пана Антона Кореневича. Це один із найпомітних і найвидатних українських правників з конституційного права. І хочу сказати, що я тут уже теж знову стверджую, коли ви виписуєте безумовне право, форми реалізації безумовного чи природного права народу, які є в численній меншості, ви ніяк не можете не виписувати процедури і правила співіснування з іншими, в тому числі етнічними спільнотами, які живуть на тій території, де визначається цей народ, в даному випадку про Крим. І любий, хто просто зацікавиться і вчитається в ті документи, включаючи проєкт змін до Конституції, він побачить, що намагання знайти механізми реалізації права кримськотатарського народу на самовизначення, вони максимально полегшили і вказують ефективні шляхи забезпечення прав української спільноти в Криму і російської спільноти, і всіх інших, хто живе в Криму. Отже, друге твердження. Намагаючись вирішити питання самовизначення кримськотатарського народу, ми в ситуації, коли цей корінний народ знаходиться меншості чисельний,
ми знаходимо для нього правовий інструментарій, аби його урівняти в правах, і одночасно ми гарантуємо права для інших. Оці всі моменти говорять про те, що такі речі не на референдумах вирішуються.